Зараз до нашого ефіру долучається Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень. Пане Володимире, вітаю вас, добрий ранок. Добрий ранок, вітаю вас. Пане Володимире, президент Ердоган, котре говорить про організацію діалогу між Володимиром Зеленським і Путіним. А чим, на вашу думку, зумовлені такі миротворчі прагнення президента Туреччини? Ну і головне, чи дійсно в нього є вплив на російського диктатора? Я думаю, що в нього є певний вплив, хоча й невеличкий. Скоріше, все ж таки, він намагається використати ту ситуацію, що він має стосунки робочі, прагматичні, як з Києвом, так і з Москвою. Не так багато країн в світі можуть зараз цим сказати, що в них така можливість є. І він намагається використати ці можливості. Ну і для підвищення авторитету і статусу, і впливу Туреччини в регіоні, також для підвищення свого рейтингу всередині країни, бо зараз всі його розхвалюють як людину, яка домоглася оцієї угоди про вивіз зерна та інших сільськогосподарчих продуктів з України, то він хоче розвинути цей успіх і показати, що, бачите, Туреччина може грати в сучасних міжнародних відносинах провідну роль. Я думаю, тут така комбінація певних факторів, через що він і далі хоче продовжувати відігравати ту роль посередника між Україною і Росією. Ну і об'єктивно для Туреччини все ж таки війна велика, яка триває в Чорноморському регіоні великому, до якого Туреччина належить, це трохи негарно, це дестабілізує ситуацію, то краще б для них було... війна припинилася. Тому, я думаю, тут така суміш суб'єктивних та об'єктивних факторів для... Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, от розумієте як, Ердоган, Реджеп Ердоган, президент Туреччини, він взагалі донедавна в очах українців був такий, ну, союзник проукраїнський, такий міцний, надійний. І тут... Перше, домовленість платити за російський газ частково рублями. Що це? Запровадження, допуск до Туреччини цієї платіжної системи МІР, здається, вона називається російською. Що це? Це Ердогана, на нього натиснули? Чи це якась така хитра комбінація? Адже, ну, Туреччина має довгу політичну традицію, це така доросла політика. Можливо, так? Це маневрування Ердогана, типичний Ердоган. Один крок в один бік, один в інший. Намагання робити якісь такі, лавірує трохи між різними гравцями. Він завжди так робить і продовжує робити. І я думаю, що, ну, не надавив, а просто каже, що, ну, нехай. І він же і Заходу теж сигнали надсилає щодо американців, європейців, які не так ще й з повагою ставляться до нього. Тоді я щось зроблю такого гарного з Росією, каже. Ну і ми знаємо, що були перемовини, навіть дві поспіль серії, спочатку в Тегерані, зараз. Тобто це не означає, що Туреччина там зраджує нам, скажімо, і вже стає союзником Росії. Ні, звісно. Але він сам собі союзник, перш за все. По-друге, вже турецькі інтереси, як він їх бачає. А по-третє, вже всі інші. І тому він буде робити те, що йому абсолютно от самому особисто вигідно, а потім вже буде дивитися. А так просто нам допомагати задля того, через те, що він нам нас дуже любить, таке інше, він такого робити не буде, бо це дуже і дуже прагматичний політик. Ну, а якою в такому випадку ви бачите позицію Ердогана щодо України та щодо російської агресії проти України? Ну, російську агресію він засуджує, слава Богу, ми знаємо. Хоча й не пристає на санкції проти Росії, але хоча б все ж таки формально засуджує російську агресію. Але коли говорить про те, хто винний, то не так вже і все чітко. Каже, що, бачите, там дійсно Америка і НАТО долучилися до того, що почалася війна. І такі погляди, вони дуже поширені, на жаль, в Туреччині. Серед частини експертного співтовариства, серед населення. Що це не Росія винна, Росія підштовхнула, що, скоріше, все американці, імперіалісти підштовхнули Україну до війни з Росією. На жаль, в Туреччині поширені такі антиамериканські погляди, зокрема, після того, як кілька років тому була спроба перевороту проти Ердогану, і турків переконали їхні ЗМІ, їхні політики, що за цим якимось чином стоїть Америка, то це ускладнює нам ситуацію, оскільки наш головний партнер на Заході все ж таки США, а проти США такі от погляди в Туреччині, то це трохи і міняє, ну, погляди, які існують, які поширені в Туреччині, і до яких певною мірою
Президент Ердоган. А воєнні конфлікти останнього часу, включаючи українські, спалахують у різних точках світу. Ну, ми, звісно, думали, що гірше вже бути не може, але ми бачимо і Тайвань, це ситуація, яка потенційно може призвести до воєнного конфлікту, і Косово. Як ви вважаєте, за цим стоїть щось, і це щось спільне для всіх цих ситуацій? Ну, дивіться, я думаю, що в деяких моментах можна і спробувати побачити руку Москви, як воно, ми кажемо, зазвичай навіть з часів тої холодної війни. Бо Москва дійсно давала бій, скажімо так, чи відсіч американським інтересам по всьому світу. Але зараз іноді ми, може, і перебільшуємо, оскільки зрозуміло, що вся наша увага, вона сконцентрована на нашому ворозі, на Росії, що вона діє проти нас і в світі. І тому, можливо, ми часто бачимо руку Москви там, де її нема. Хоча треба дивитися від ситуації до ситуації. Щодо Китаю, скажімо, то там напружена ситуація призвело до циклу напруження останнього, все ж таки, візит спікера американського Ненсі Пелозі, тому це тут навряд чи тут можна сказати, що Москва тут якимось чином повпливала. Щодо Балкан, трохи інша ситуація. Здесь в Москві є інтереси і є люди, які співпрацюють з Москвою. Тому Москва має вплив на Сербію, скажімо, сербських керівників, на керівників Сербії в Боснії, Мірослава Додіка та інших. То вона може певною мірою дестабілізувати сам ситуацію з тим, щоб відвести увагу співтовариства міжнародного заходу від України, допомоги України. На Близькому Сході теж, до речі, Москва має контакти із Хамазом, зокрема, в секторі Газа, але я думаю, що там теж своя динаміка, і там весь час такі загострення відбуваються між Ізраїлем та їхніми такими більш радикальними ісламськими сусідами. Тому, знаєте, я от викладаю один курс, називається «Теорія міжнародних відносин», і там є така концепція, називається концепція сприйняття. І часто люди сприймають події, які відбуваються в один проміжок часу, як між собою пов'язані. А навпаки, доволі часто вони не пов'язані, а просто так сталося, що вони відбулися в один момент. Думаю, що тут нам треба вибудовувати якийсь ланцюжок подій в світі всьому і перебільшувати вплив, скажімо, нашого ворога сусіднього на ці події. Ну, так, дійсно, я погоджуюся з вами. Ще нобелівський лауреат Деніел Канеман це описав як ефект подібного об'єкту. Ну, а в Україні, в українців є вислів «опечешся на гарячому, дмухатимеш на холодно». Ну, ви ж знаєте. Точно. Ви згадали Другу світову, і от хотілося б, ви 100% ви знаєте одну з версій, низка істориків пропонує версію, що насправді Друга світова війна була продовженням Першої світової, оскільки головні протиріччя не були зняті в результаті Другої світової. А скажіть, будь ласка, оскільки ми зараз бачимо, що, ймовірно, протиріччя основні не були зняті і досі, чи не стоїмо ми на порозі Третьої світової, такої дивної... Не чув останнє. Чи не стоїмо ми на порозі Третьої світової війни? Пане Володимире, чуєте зараз? Ага, так. Зараз чую, добре. Ні, я думаю, що ні. Про Третю світову люблять міркувати. Ні, я думаю, що готовності до цього нема. Бачите, є регіональний конфлікт, серйозний. Так, дві великі країни воюють між собою. Росія на нас напала, тому йде війна. Певні інші країни займають якісь позиції, але до втягування їх в цю війну з тим, щоб вона стала світовою, ще дуже далеко. Приймаючи до уваги, що навіть наші самі запеклі союзники західні, вони розуміють, де є ця межа певна, червона якась риса, через яку не треба переходити, щоб бути в прямому зіткненні з Росією. Для них це імператив, абсолютно такий пріоритет. Тобто Україні допомагати, але прямого військового зіткнення з Росією все ж таки не доводити до цього. Якщо Росія, може, дійсно на когось з них нападе, але ну я не знаю, я сподіваюся, що в Москві залишилися якісь ще залишки такого прагматизму, щоб цього не робити, бо це вже точно остаточно буде серйозною загрозою для існування їхнього режиму. Навіть ця війна проти України, яку вони ведуть вже більше 5 місяців, вже постала як така загроза. А якщо вони вже вирішать нападати на когось з країн НАТО, то це буде ще більша проблема для них. Бачите, навіть кілька хімарсів, що роблять з російськими збройними силами, а їх там забагато в них є на Заході. Тому я не думаю, що Росія на це наважиться, і навіть використання ядерної зброї – це більше, скажімо, шантажування, мені думається, залякування з боку Росії. І тому, скоріше за все, я думаю, що ця війна не розповзеться, і тому вона не стане все ж таки черговою мировою світовою війною.
Пане Володимире, ну, шкода, що нам, українцям, від цього не легше, але тим не менше, я вам дякую за розмову. Дуже шкода, що мало часу. Але в будь-якому разі дякую за ваш час і за цікаву розмову. Сподіваюся, що побачимося ще в ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Це взаємно. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень. У нас на зв'язку. Дякую, гарного дня. Дякую.